Фармадол – таблетки від головного болю. Гена, вітаю з прем'єрою. Ось цей король Ліліпуті у мультфільмі «Гулівер повертається» говорить саме твоїм голосом. Поява людини гори нарешті вирішить гору невирішених проблем. Як працювалося і що давалося найважче? В ньому живуть 8, так? Тобі 8 різних персон. Це така четвірна біполярочка, як то кажуть. Так. Треба було так і так, так, так. А потім наоборот. Найскладніше це було всіх їх зібрати потім докупи. І зараз ти навіть не пам'ятаєш, який був перший, так? Завжди літо напружене для акторів «Кварталу 95», тому що багато зйомок. Чи вдалося відпочити і де були? Ми були в Греції, поїхали всією сім'єю. Я зібрав свій гарем і повіз на остров. На який? На Кріт. І на Кріті відсвяткували 14-ту річницю весілля. Наступний рік це буде і 15-та річниця, і 5 років вінчання, то ми вже там закатимо якусь вечерулю. Ну так. Дружина поки що на 14-ту річницю на Агатове весілля залишилася без подарунку. Ні, вона з подарунком була. Це, господи, а що ми це? Це був ювелірний набір з Агатом. Молодша донька цього року пішла в перший клас. Як збиралися? Ліза Ткач і Серафіма Кошова будуть навчатися в одному класі. Вибухова суміш. Донька Юри Ткача і донька Євгена Кошового. Хочу вибачитися перед школою, тому що та 2 вересня її могло просто не стати. Це школа приватна чи державна? Приватна школа. Вони зайняті з ранку до вечора. Вони роблять уроки просто в школі. Тобто ти не сидиш з ними, не вчиш нічого. Цей період часу вони зайняті в школі і вони зайняті тільки навчанням. Вот и все.